Ну що, будемо починати, шановні друзі? Ну, перш за все, я хотів би вам подякувати за те, що ви відкликнулись на нашу пропозицію сьогодні зібратися, поговорити про певні речі. Ми тут із Валерієм Олексійовичем представляємо наш політичний проєкт. Я думаю, ви його знаєте. Це рідне місто, політична партія, під прапорами якої ми йшли на останні місцеві вибори. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, коли я скажу, що для нас було принциповим піти на місцеві вибори після всіх тих подій трьохрічної давнини і побачити, чи є серед полтавців ті, хто нас підтримує, люди, які позитивно оцінюють діяльність наших представників тоді у виконавчій владі, у представницьких органах, як обласному, так і місцевих. Результати виборів, в принципі, для нас були оптимістичними і залишаються. Хочу сказати про те, що ми сьогодні маємо своїх представників практично у більшості районних рад, а це 15 районів сьогодні, в районних радах є представники рідного міста. Ми сьогодні представлені у 5 містах, у міських радах, за виключенням Горішніх Плавнів нинішніх, а тодішнього Комсомольська. Є наші депутати і в Полтаві, і в Кременчузі, є фракції в Лубнах, Миргороді, Гадячі. Цим я хочу сказати про те, що, в принципі, ми мали певну можливість виражати свої думки, відстоювати інтереси нашого політичного проєкту з одного боку, з іншого боку, відстоювати ті, на наш погляд, речі, які делегували нам люди, які проголосували за нашу партію, ті, які підтримали ті програмні речі, з якими йшли на вибори. Хочу сказати про те, що, в принципі, 87 депутатів від рідного міста сьогодні на теренах області працюють в радах різних рівнів. Це той був стартовий, так скажемо, момент, з яким ми рік тому почали певні свої дії в представницьких органах. Понятно, що рік був непростий, понятно, що в нас сьогодні є свої певні оцінки. Ми можемо потім в рамках дискусії і відповіді на ваші запитання обговорити більш глибоко певні суспільно-політичні процеси, які відбуваються сьогодні як в Україні, так і на Полтавщині. Хочу сказати тільки одне, що ми були, залишаємося конструктивною силою тими, хто намагався і робив певні кроки для того, щоб функціонувала і обласна рада, щоб була можливість приймати рішення, щоб можна було програми приймати, можна було затверджувати бюджети. Тому, в тому числі, за допомогою наших голосів, у радах всіх рівнів було прийнято вже сьогодні два бюджети. Є речі, за які ми сьогодні можемо, так скажемо, сьогодні поставити собі в плюс, консолідуючи речі, які, так скажемо, на наш погляд, треба сьогодні робити. Хочу сказати про те, що, наприклад, оцінюючи роботу обласної ради і наша присутність в ній, після року роботи, хочу сказати, що там відбувалися дивні, на наш погляд, речі. Були моменти, коли провладні партії, ті, які сьогодні опікуються владою на рівні України, декларуючи спільні дії, між собою потім били горшки, не могли знайти, так скажемо, алгоритм об'єднання спільних дій. Якщо говорити, так скажемо, як на мене, відверто, то понятно, що ситуація в області відображає ситуацію в Україні. Ми були і залишаємося свідками безпринципності цинізму влади,
і її представників на обласному рівні. Ми сьогодні маємо приклади ігнорування потреб людських, тих проблем, які треба вирішувати в першу чергу. Ми сьогодні бачимо боротьбу за грошові потоки, яка переважає всі інші аспекти громадських, так скажімо, відносин і роботи рад різних рівнів. Ну, як приклади, хочу сказати, що ми були свідками того, що у боротьбі за якісь свої вузькопартійні і корпоративні інтереси ігнорувалися серйозні речі, які ніколи не допускали і обласна рада, і обласна державна адміністрація в минулому. Ми сьогодні є свідками руйнування мережі соціальних закладів. Ми сьогодні є свідками протиснення кадрових призначень, які викликають, як мінімум, наше рішуче заперечення. Якщо ви побачите наші голосування, в тому числі за призначення керівників обласних підрозділів, то ми принципово займаємо позицію, що там повинні працювати фахівці, люди, які мають коріння місцеве. Як приклад, можу сьогодні більш глибоко і широко розказати нашу позицію щодо деяких призначень. Ну, наприклад, Полтава-водоканал. Ви знаєте всю цю епопею, ви знаєте весь той бруд, до якого опустилося керівництво обласної державної адміністрації, а йому підіграло керівництво обласної ради, тоді, коли, в принципі, нормального вихідця із цього колективу, керівника підприємства, без мотивів, без всяких причин звільнили і на те місто почали прилаштовувати керівника, який повинен відповідати якимсь новим прогресивним, в кавичках, позиціям нинішнього керівництва обласної ради, обласної державної адміністрації. Всі ті порушення законодавчі, юридичні, які сьогодні відбулися при призначенні керівника Полтава-водоканал, говорять про те, що в обласній раді відбуваються міжсобойчики, домовляються, ідучи на те, що ділять і потоки, ділять і посади, таким чином знаходять більшість для того, щоб приймати такі, з одного боку, незаконні, а з іншого боку, гидкі для людського розуміння кадрові рішення, які, я думаю, що призведуть тільки до погіршення ситуації. Останній цирк, який відбувся із Чернявським, по-різному можна відноситися до Чернявського. Хтось тут мені може закинути, що так це ж все ті вихідці, яких ви підтримували в свій час і так далі, і так далі. Я на всякий випадок нагадаю, що той, хто сидів у м'яких кріслах великого залу обласної державної адміністрації в період протистояння, пам'ятаєте, тоді, коли зимою, то там сидів і Чернявський, і Марченко, і ряд інших представників тодішнього бюту, які обіймали обласні посади, які займали і керували підрозділами. Чому? Тому що, з одного боку, вони є фахівцями. Але те, що придумали сьогодні із зняттям або розірванням контракту Чернявського перед останньою сесією, і тільки енергійні дії, і якісь залишки, так скажем, розуму вистачило не ставити це питання. Але я думаю, що воно, як лакмусовий папірець, буде продовжено на наступних сесіях обласної ради. Цим я хочу просто підкреслити, що цинізм, непрофесійність, невміння об'єднувати навколо представницького органу, говорить, так скажемо, що це сьогодні вже просто зашкалює. Але в цих умовах приходиться працювати, і наша фракція є і залишається конструктивним елементом в обласній раді. Ще один приклад – це голосування, пам'ятаєте, за дозволи, за надрові питання і так далі, і так далі. Це вже стало як притча во язицях Полтавської обласної ради. Зрозуміле питання, що без
врахування інтересів місцевої громади не можна давати дозволи сьогодні надрокористувачам майбутнім, в тому числі і державному підприємству «Полтаванафтогазвидобування». Ми підтримували цю позицію, підтримуємо її сьогодні. Пройшло більше, практично півтора року. І сьогодні центральна влада цинічно говорить про те, що треба збільшувати видобуток місцевого газу. Ну всі ми є свідками цього. Президент про це каже, Гройсман, точно так же, розумієте? І в той же час ми є свідками того, що державний «Нафтогазвидобування» поступають дзвінки за півгодини до голосування в обласній раді з Києва. Та банка з павуками, яка сьогодні є в Києві, яка рве сьогодні потоки, рве сьогодні бюджетні гроші між собою, не може поділити, в тому числі і такі сегменти нашої економіки. І обласна рада, і провладна БПП «Солідарність» не голосує, і так далі, і так далі. Понятно, що треба знайти алгоритм, понятно, що треба підписати угоду. Якщо на рік уряд відтермінував введення закону, той, який прийнятий, за який ми всі вроді як боролися, да? Які сьогодні собі на погони чіпляють представники нинішньої влади. Це ще один приклад того, як сьогодні ми низько впали, як ми сьогодні, так скажемо, зневажаємо людей, виборців, як ми думаємо, що вони все це діло, так скажемо, приймуть і так далі, і так далі. Тобто рік, який ми з вами прожили, і ми сьогодні, підбиваючи певні підсумки, хочемо сказати, що будучи і залишаючись носієм моральної відповідальності за владу, яка була до 2013 року, оскільки я був адміністратором обласним, я сьогодні бачу, що не тільки морально відповідальні повинні бути нинішні керманичі, а ще й нести кримінальну відповідальність за ті дії, які сьогодні вони роблять з Україною, з нашими людьми і так далі, і так далі. Щодо місцевих громад, щодо нашої участі в радах, в містах і так далі. Ну, ви знаєте про те, що ситуація подібна в обласній була і в Кременчуцькій, і в Полтавській міських радах на початку роботи після виборів. Представники тих партій, які пройшли, а це від 7 до 10 партій, які сьогодні є і представлені в радах міського рівня, не могли знайти спільної мови, не могли вирішити кадрові питання. Я думаю, що недовіра і політичні амбіції заважали, в тому числі і тим, хто сьогодні представлений на центральному рівні, тут у нас, розпочати нормальну роботу. Як на мене, то ми були тією консолідуючою силою, яка після, так скажемо, певних коливань, після розуміння того, що будь-в якому разі треба організувати роботу і треба приймати рішення, приймати фінансові питання, бюджети маю на увазі, для того, щоб механізм міський функціонував. Ми пішли на певні домовленості з політичними опонентами. Чому? Тому що для нас партія, яка представляє місцевих людей, сьогодні залишаються опонентами БПП «Солідарність», сьогодні для нас є опонентами «Батьківщина» і ряд інших партій, які сьогодні є парламентськими, які сьогодні опікуються владою. Але ми пішли на переговорний процес, винісши за дужки певні емоції, а емоції були. Чому? Тому що виборчий процес і ті брудні технології, які були задіяні цими представниками у місцевих виборах, ви були свідками всього цього, вони, безумовно, були певною перепоною і чисто по-людськи, і в політичному плані, в подальших спільних якихось діях, в радах різних рівнів. Але ми пішли на те, щоб все-таки рухатися вперед.
Понятно, що для того, щоб впливати на певні речі, ну, наприклад, якщо ми візьмемо Кременчук, то там сьогодні знайдений алгоритм спільних дій, там є сьогодні секретар міської ради, керівник партії «Рідне місто» в місті Кременчуці. Ви знаєте, що в нас там є певна історія відносин. Чому? Тому що представники нашої партії – це вже третя каденція, в якій вони присутні в міській раді. Фракція «Рідного міста» була в двох каденціях до цього. В принципі, навколо міської кременчуцької організації ми розбудовували і розбудовуємо сьогодні обласну і районні організації рідного міста. Тому в Кременчузі ми сьогодні знаходимо певний алгоритм відносин в рамках міської ради, і там ситуація більш-менш керована. І таким чином ми вважаємо, що наша участь у міській раді Кременчука сьогодні є позитивною. Для того, щоб впливати на певні речі в міському господарстві, в міському житті, понятно, що треба делегувати своїх представників не тільки в депутатському корпусі, не тільки в міській раді, а й брати на себе певну відповідальність за виконавчі функції. Тому, війшовши до більшості у Полтавській міській раді, ми взяли на себе, як на мене, найтяжчий сегмент роботи. Це наші представники очолили напрямок житлово-комунального господарства. Це той напрямок, я думаю, ви підтримаєте мене в цьому плані, на якому заробити серйозні політичні дивіденди, в принципі, неможливо. Але якщо так по великому рахунку, то це найбільш невдячна робота. Чому? Тому що там проблем найбільше. Ми пішли на те, щоб займатися цими речами, на те, щоб вирішувати питання в цьому напрямку, і тому делегували туди декілька своїх представників. Хочу сказати, що при всій критиці, при всіх інсинуаціях і якихось там сьогодні домислах у соціальній мережі наших відомих, так скажемо, блогерів в цьому плані, ми вважаємо, що за цей рік нам вдалося дещо зробити в організації роботи житлово-комунального господарства міста Полтави. Ну, по-перше, прийняття двох бюджетів дало нам можливість. І я вам повинен сказати, що, в принципі, ті речі, які були започатковані щодо децентралізації влади і фінансів у державі, вони не доведені до кінця, але ті дії, які були навіть зроблені, кое-які зміни у моментах наповнення місцевих бюджетів, дають сьогодні можливість бюджетам міст виглядати набагато ефективніше, ніж це було раніше. Грошей більше. В бюджетах міст, де є сьогодні платники податків і так далі, і так далі. Понятно, що сьогодні сільські бюджети страдають, але бюджети міст виглядають набагато ефективніше. Тому більше грошей можна було використати, в тому числі на житлово-комунальне господарство. Ну, наприклад, за 16-й рік виділено на ремонт дахів 51 мільйон гривень. На ремонт трубопроводів житлово-комунальних будинках – 28 мільйонів. На ремонт сходових клітин – 12 мільйонів гривень. На капітальний ремонт ліфтів – 10 мільйонів. За 16-й рік, в тому числі за допомогою наших представників при підтримці нашої фракції, ми свідомі того, що, понятно, без спільних дій ці рішення і виділення цих коштів неможливе, тому реально говоримо, що тільки спільні дії можуть дати результат. Всього відремонтовано 165 дахів. Ну, щоб ви просто розуміли, ніколи в Полтаві такої кількості ремонту криш або дахів на багатоповерхівках, плоских криш, ніколи таких результатів не було. І це об'єктивні речі. В 53 будинках відремонтована всі трубопроводи, підвода, каналізації, гарячої води і так далі, опалення, які є під будинками чи в будинках.
31 будинок, ремонт під'їздів і так далі. 20 ліфтів капітально відремонтовано. На ремонт доріг в 16-му році витрачено 210 мільйонів гривень. В житті ніколи Полтава таких коштів на дороги не виділяла. Чому? Це інше питання. З одного боку, не було таких коштів, з іншого боку, були інші пріоритети раніше. На двори та дворові проїзди 34 мільйони гривень. Придбано 5 нових тролейбусів, 2 трактори на КТП, ну і так далі. Є програми, за які ми вважаємо, ми можемо сьогодні поставити собі як плюс. Це початок реконструкції бульвару Богдана Хмельницького, це започаткований проєкт «Бюджет участі». Сьогодні тільки стоїть завдання, в цьому році все те, що було прийнято в минулому в рамках проєктів бюджету участі, повинно бути профінансовано і реалізовано. Чому? Тому що, повіривши владі, громадяни міста Полтави активно включилися в цю роботу. Є прийняті проєкти, вони невеликі, але вони дуже цікаві і дуже важливі для людей. Тобто ця програма дала можливість людям стати активними учасниками речей, які працюють на благоустрій міста і так далі, і так далі. Багато інших речей, які, на наш погляд, сьогодні є позитивним рухом у всіх оцих наших полтавських справах у місті Полтаві. Минув рік роботи, і сьогодні, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що ми працювали в непростих умовах. Ну це так я вам скажу, так по-німецьки, як кажуть. В дуже непростих умовах. Політичні розбіжності тих, хто збирав 22, 23, 25 голосів у міській раді, вони залишаються неподоланними. Підходи до вирішення конкретних питань життєдіяльності Полтави у нас і наших колег по міській раді докорінно відрізняються. Щодо міського голови. Ну, хто знає історію Мамая, я думаю, ви можете проаналізувати, в тому числі і моє особисте відношення до нього, нашої команди. В свій час він став тим меншим злом, яке ми підтримали, щоб не пройшло більше зло, а це був і залишається Матковський. З іншого боку, його обрала громада, більшість полтавців проголосували, він сьогодні законообраний мер. І тому ми пропонували об'єднуватися навколо мера. І ми залишаємося в цьому розумінні, що тільки таким чином, тому що повноваження мера сьогодні в обласному центрі, вони такі, які дають можливість, так скажемо, приймати рішення. Все інше – це цирк, це речі, які ведуть нікуди. На превеликий жаль, міський голова міста Полтави зайняв позицію невтручання в організацію повсякденної командної роботи в місті Полтаві. В цьому ми переконалися за рік нашої роботи. Виявилося, що він не здатний стати об'єднуючим центром в повсякденних справах міста Полтави. На наш погляд, цим скористалися представники БПП «Солідарність» у міській раді Шевченко і Матковський. Понятно, що вони пішли і на роботу консолідуючу, на те, щоб знайти більшість при голосуванні з Каменюкою за пазухою, як сьогодні стало відомо нам, і ми це, так сказати, ще раз в цьому переконалися. Щодо першого з цих двох фігурантів, то він взагалі веде себе як невіглас, як на мене психічно нерівноважена людина, яка вирішила узурпувати владу, виконавчу владу в місті Полтаві. Це через Нічепу. У цьому, безперечно, вина, але і біда міського голови. Таким чином, він став винуватцем розірвання політичних домовленостей, які вели на консолідацію роботи
вели на те, щоб рухати справи полтавські прозоро і зрозуміло для людей. Тому ми сьогодні інформуємо громадськість, інформуємо журналістську спільноту про те, що наш політичний проєкт прийняв рішення про відкликання представників рідного міста з органів виконавчої влади міста Полтави. Підтримувати кроки, які не відповідають інтересам полтавців, принципово для нас неможливо. Розуміючи, що наших 6 депутатів не можуть сьогодні, так скажемо, бути тією кількості, яка може приймати одноосібно рішення. Але ми розраховуємо на те, що інші фракції, які в міській раді сповідують зрозумілі людям позиції, нас зрозуміють, і ми будемо знаходити алгоритми спільних голосувань для прийняття потрібних рішень. Цим я хочу сказати про те, що ми продовжуємо конструктивну роботу нашого депутатського корпусу в міській раді. Будемо це робити не тільки в місті Полтаві, а й в обласній раді, і в інших містах. Понятно, що ще один сегмент новий, але який завтра буде вирішувати дуже багато питань, це вибори у об'єднаних громадах. І ось зараз, як приклад, Багачки-2, да? В двох об'єднаних громадах в Багачанському районі відбудуться вибори і обрання голови об'єднаної громади. Це ще один напрямок, в якому ми будемо приймати участь. Зрозуміло, що люди підтримають авторитетів, тих, хто сьогодні є зрозумілим на цій території, і незалежно, там, яка в нього партійна приналежність, і це можуть бути представники різних політичних партій. Тому ми будемо підтримувати тих, хто здатний до самостійних кроків, самостійної роботи. Чому? Тому що у нас вже є приклади, коли ми з вами отримали об'єднані громади, повністю залежні від керівника чи то домінуючої бізнес-структури на цій території. А якщо говорити простим язиком, то сьогодні керівники певних агрооб'єднань під себе вже сформували об'єднані громади з усіма мінусами, які несе такий підхід. Коли вони просто будуть диктувати сьогодні свої позиції для цих людей, а це шлях у безправ'я, шлях у занепад і так далі. Тому, понятно, що тут треба йти до людей, треба пояснювати цю історію. Тим більше, що центральна влада на чолі з президентом держави сьогодні практично, декларуючи одне, робить зовсім інше. Ну, от такі посили до вас на початку нашої розмови. Якщо є до мене запитання, будь ласка. Валерій Олексійович сьогодні опікується розбудовою партійних наших рядів на теренах Полтавської області. Тому сьогодні йде така, може вона й непомітна, але тяжка і потрібна робота. Чому? Тому що ми розуміємо, що тільки люди самодостатні і авторитетні, які хочуть впливати на міські речі, а тобто бути депутатами на наступних виборах місцевих рад в рамках законодавства, коли ми маємо з вами партійні вибори, починаючи практично і знизу, будуть, так скажемо, сьогодні і є вже сьогодні в пошуках тих політичних сил, які для них внутрішньо комфортні, чисто юридично дають їм можливість отримати підтримку людей і зайти в ради місцеві. Тому будемо над цим працювати. Сьогодні в нас ще є практично 10 районних центрів,
А сьогодні все міняється, тому там вже можуть бути і не районні ради домінуючі, а об'єднані громади. Ну, 10 районів, де ми сьогодні не представлені, тому це ще один пласт роботи для того, щоб люди нам повірили і яким чином ми там представляли нашу політичну силу в майбутньому. Тому на цьому я завершую свій монолог. Будь ласка, давайте в режимі питання-відповідь. А якою буде ймовірна конфігурація у Полтавській міській раді після, як я зрозумів, виходу від більшості відповідей? Хто там залишається? Ну, щоб ви розуміли, наш сьогодні це менше, чим будь-що по великому рахунку цікавить, але в тих умовах, коли в режимі Шнирєва працює БПП «Солідарність», ну а сама Совіслава фракція, вона практично, ну так скажем, не має консолідуючої точки зору, вона виконує вказівки, тому я думаю, що при певному досвіді, а він є у керівників цих фракцій в місті, вони будуть знаходити певні алгоритми для того, щоб 23 голоси знаходити для потрібних голосувань. Хочу сказати тільки одне, що ми для себе зробили певні висновки і зрозуміли, що коли люди не розуміють, що треба ставити попереду возу, а не навпаки, то приймати в цьому участь, ну, по-перше, принизливо для себе і неефективно для політичної сили. А це робить, десь залишається щось? Ну, ми так не ставимо питання, хто залишається, хто ні. Ми ж, позиція секретаря – це виборча позиція. Це ще один шанс для депутатів міської ради об'єднуватись навколо нормальних, здорових якихось посилів і нормальних людей. Якщо будуть переважати інші підходи, ну, поживемо, побачимо. Для нас не є сьогодні життєво, так скажемо, ну, прямо необхідно мати якісь посади в рамках міської ради. У нас є сьогодні наші представники в керівництві найбільшої комісії, притом люди самодостатні, ті, які сьогодні просто опікуються всім гуманітарним блоком. Я маю на увазі директора Кудацького. Ви ж, я думаю, свідомі того, що він сьогодні займається цим не тому, що у нього якісь є свої корисливі інтереси. Тому ми будемо продовжувати всю цю роботу. Будемо намагатися переконати в необхідності прийняття певних рішень представників інших фракцій. Є там певні застереження або фобії, ну, наприклад, представників «Свободи». Вони чисто ідеологічно, так скажемо, до сьогоднішнього дня, бачачи все, що відбувається в державі, вважають, що такі, як Удовиченко, це, знаєте, як вони називаються, все діло і так далі. Ну, та Бог їм суддя, значить, поживемо, побачимо. Я думаю, що саме головне, щоб ми розуміли, що кожен має право на свою думку, на свою позицію. І життя покаже, хто був правий в тих чи інших політичних, так скажемо, позиціях. Будь ласка. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте ймовірну відставку Олексія Чепика? Наскільки це ймовірно і чому це сталося? Так я ж вам розказав, чому ми забрали наших представників. Там було їх двоє. Був Чепурко і був Бойко Тарас, якого ми делегували керівником КТП. Ви ж знаєте про те, що в нас сьогодні все, що пов'язано з сміттям, ну не тільки в нас. Це практично в кожному обласному центрі, за деяким виключенням. Це міна сповільненої дії. Чи бомба сповільненої дії. І якщо там не займатися фахово, а саме головне, із, поставивши попереду інтереси громади, займатися цим всім блоком, то ми отримаємо, не дай Бог, львівську ситуацію,
Ви ж знаєте, що там відбувається в Макухівці в нашій і так далі, і так далі. Нічого ж не змінюється. А просто там держати людину, яка сьогодні намагається щось зробити, а їй ставлять палки в колеса, ну, зачем, навіщо? Ми ж, як політична сила, несемо тільки мінус, тільки негативи від людей. Не маючи можливості, я вважаю, що ми повинні уступити місце тим, хто зможе це зробити. Тому ми забираємо з виконавчої гілки влади і Бойка, і Чепурка. І це не тому, що значить, їм там щось не хочеться, або вони там заморилися, як там хтось розповідає. Або ще сьогодні вже якісь там ходять анекдоти, розказують, слухи, всяке бедлячество у міській раді по поводу фігурантів від нашої політичної сили. Як на мене, я вам повинен сказати, що я оцінюю, а я маю досвід просто оцінки роботи оцих заступників по ЖКХ у міській раді на протязі 10 років. То Чепурко і рік, який він попрацював, як на мене, найефективніший заступник. І це не я говорю, це говорять люди. Ну, понятно, що Чередніченко в Фейсбуці, він там, значить, свою точку зору висловлює. Ну, ми сьогодні не трогаємо Чередніченка. Хоча я знаю, як він буде, навіть оці мої слова, завтра, значить, там, смакувати і так далі. Тому така історія. Будь ласка. Я не фахівець ЖКХ, але я ще працював в міському виконкомі, і можу відповідати сказати, що Чепурко на своєму місці, по своїх підходах, по своїй відповідальності і знанню справи і так далі. Але питання подальше. Призначення Ляника буде означати посилення позиції певних осіб, про яких ви говорили, в міській раді, міському виконкомі. Якщо це дійсно таке може бути. Ну, ми з вами, дай Бог всім здоров'я, будемо свідками певних метаморфоз, я думаю, на рівні міської влади, міської ради на протязі 17-18 року. Ми з вами є свідомі, що згідно законодавства попереду ще 4 роки роботи цієї ради. Понятно, що в нашій державі все може перевернутися в будь-який момент. І ми можемо стати свідками і учасниками інших якихось, в тому числі і перевиборних речей. Але сьогодні ми з вами повинні розуміти, що є можливість організовувати роботу на протязі ще 4 років. Але коли сьогодні в виконавчій владі міста неадеквати узурпують владу, ви ж просто не знаєте, я навіть не знаю, бо я ж не займаюсь конкретно міським господарством. Просто сьогодні, проексплуатувавши бренд БПП «Солідарність», певні особи, по великому рахунку, не маючи ніякого відношення навіть до цього бренда, сьогодні практично займаються не організацією командної роботи, це так, щоб завуалірована сказати, щоб культурно, щоб не давати повод для смакування епітетів якихось. Це просто жах, щоб ви просто розуміли. Будь ласка. Ви зауважили, що для вас були неприйнятні дії під час виборів деяких політичних сил. Ну, ми розуміємо, що ви маєте на увазі підкупи. І підкупами у нас займалися, власне, дві політичні сили – це «Совість України» та БПП. Саме з цими політичними силами ваша партія вступила в коаліцію. Як так сталося? Ну, з одного боку, я приймаю ваше піке в нашу сторону, а з іншого боку, ми були свідками того, що всі представники, які сьогодні є в міській, наприклад, раді міста Полтави, не могли
домовитися і розпочати хоча б елементарну роботу міської ради і так далі. Тому, розуміючи різність підходів політичних, для того, щоб розпочати роботу з надією на те, що чисто партійні, в тому числі технологічні, гидкі підходи будуть відкладені на задній план, а ми будемо займатися організацією роботи господарства міста, ми пішли на те, щоб приймати участь у консолідуючих діях, для цього отримати 23 і більше голоси в міській раді, а для цього треба делегувати своїх представників у структури виконавчі, це представники ті, які я вже сказав. Тому ми цей шлях проходили і проходимо сьогодні. І у нас є досвід, щоб ви просто розуміли. Ви журналістка наймолодшого покоління, як на мене. Той, хто тут постарше, той знає, що в різні часи, а я займався сьогодні, так скажемо, роботою і організацією адміністрації в Полтавській області, починаючи з третього року, в певні часи займався обласною радою. Так от, якщо говорити про обласну раду та й про обласну державну адміністрацію, навіть тоді, коли ми були у меншості, наша політична сила, ми намагалися зробити так, щоб були об'єднуючі дії. Навіть тоді, коли ми мали більшість в обласній раді, як партія регіонів, більше 50%, ми ніколи собі не дозволяли, а ми посади, напрямки, комісії делегували опозиційним партіям. І як приклади є Ворона, пам'ятаєте? Був заступником голови обласної ради від нашої України. Марченко був заступником голови обласної ради від Батьківщини. Я вже не кажу про комісії. Комісії квотно розподілялися, і не було такого навіть прикладу, і навіть думки в голові, щоб якійсь фракції, яка є опозиційною, не дати там посаду, громадську посаду голови комісії. Ця братва зібралася рік назад і рішила, значить, що, ви бачите, значить, Удовиченко є носієм зла, давайте ми рідному місту не будемо нічого давати ні одної комісії. Щоб вони не очолили, не дай Бог, ні одну комісію. І це тоді, коли фракція навіть менша, але шниряча фракція відродження, от сьогодні в обласній раді, 5 депутатів, а в них 2 комісії. А ви задайте собі питання, а чого так відбулося? Тому що безпринципність, невміння, а якщо сказати, нехлюйство і інші речі, які попереду ставлять сьогодні очільники області, от дають їм можливість так поступати. На превеликий жаль, громада сьогодні це проковтує. Ну, я думаю, що прийде час, коли люди все-таки і очі відкриються, і буде розуміння. Ну, ми, люди ж законопослушні, тому ми розраховуємо на те, що наступні вибори дадуть можливість, так скажемо, трішки по-іншому оцінити тих, хто сьогодні, захопивши владу, намагається її використовувати, так скажемо, по повній, як кажуть в народі. Да, будь ласка. Маю питання з приводу голосування в обласній раді останньої сесії. Питання на те, ви сказали, що ваша фракція підтримує виконання соціальних виборів, і відповідно останній сесії голосували за надання дозволів приватну компанію. Скажіть, будь ласка, яка має бути соціальна угода, така, щоб була нагода для громади, на яких умовах оцей рік до прийняття закону 38 громада може існувати? Яка має бути соціальна угода? Ну, перше, щоб ви просто розуміли, моє відношення. Ну, по-перше, на рівні уряду зіграли в напертки. Можете так написати. Бо не могла вже Верховна Рада не прийняти цей закон. Зрозуміло, що це свинство, коли практично кидають один на один місцеві громади, де йде видобуток, де йде руйнування інфраструктури і так далі, і так далі. Я не кажу, що це ноу-хау нинішньої влади.
Я є свідком і учасником тоді, коли ми підписували угоду з міністром Бойко певний час, а це був 3-4 рік при Кучмі, коли ми підписували угоду і 25 мільйонів гривень на «Автогазвидобування» пооб'єктно розписували на 6 районів, де вони видобувають газ і газоконденсат. І тоді це було в рамках діючого бюджетного і так далі, і так далі. Хоч би так, розумієте? Потім був інше життя, коли опускався в фінансову бездну «Нафтогаз України», і уряд, і бюджет його кожен місяць дотував у вигляді кредитів, щоб заплатити росіянам за газ. Тоді Азаров, прем'єр, дав команду заборонити будь-які соціальні платежі структурам «Нафтогазу». І тоді ми стикнулися з тим, що нам сказали, та ні, ребята, ми ж тепер не можемо, от є команда Кабміна під страхом кримінального переслідування, керівництво «Нафтогазвидобування» підписувати і виділяти гроші з бюджету не буде. Точно так ми зупинили видачу дозволів. Іншого шляху просто не було. Тільки не було такої помпи навколо цього. Ми практично рік не видавали дозволи, шукали варіант все-таки, як знайти вихід. Тому це все продовжується ще з тих пір. Ну, понятно, що отакий варіант, як прийняли закон, вроді як він трішки зрозуміліший, і він законний, тобто якийсь процент від рентних платежів, щоб залишались на містах і так далі. І коли він був прийнятий, його можна було б запустити з 1 січня 2017 року. Цинічно уряд Гройсмана на це не пішов. Під видом дефіциту бюджету перенесли це на 2018 рік. Що буде через рік, ми ще з вами побачимо. Ще є не факт, що цей, так скажемо, запрацює так, як нам хочеться, як там 3% на області, 2% на місцевий бюджет і так далі. Але рік треба жити, рік треба працювати. Що б я робив, якби, так скажемо, мав до цього сьогодні відношення? Понятно, що я повинен був би поїхати в центр, в уряд, не знаю, значить, шукати варіанти і сказати, що ми ж не можемо ще один рік бойкотувати розвиток нафтогазової галузі. Давайте шукати якийсь варіант. Але «Нафтогазвидобування» зайняло хорошу позицію. Ми державники, ми перші, нова команда, ми вперше за скількись років стабілізували вибуток газу, бо він же падає кожен рік, нічого ж нового не вводиться. Але вони стабілізували і якоби чуть-чуть навіть збільшили вибуток газу, ну як заявляють, по 16-му року. Але є фахівці, які просто в ужасі від того, як експлуатуються сьогоднішні скважини, як сьогодні видобувається, як іде обводнення пласта, як використовується, значить, сьогодні просто вижимається останнє і так далі, і так далі. І що буде, який буде обвал через декілька років, ми з вами будемо ще, можливо, свідками. Тому, понятно, що треба сьогодні знайти алгоритм, треба підписати угоди. Ну, там же влада придумала, 8 тисяч за квадратний кілометр, це приблизно вони порахували те, що буде, як закон почне працювати з рентних платежів. Ну, давайте на цьому зупинимося. Давайте пропишемо цю історію і скажемо людям прозорі речі. Хай платять 8 тисяч з квадратного кілометра, значить, туди, в проєкту, туди, отам, де треба сьогодні воду, там, де треба дорогу і так далі. Ну, тільки цим треба займатися кожен день, а не просто базікати, як це роблять сьогодні керівники області. Особливо в цьому упражняється дуже добре перший заступник обласного адміністратора. Це просто цирк. То вони, значить, з дуру взяли проєкт, зашарашили проєктний, ви бачили, да? цього приміщення, так скажемо, приведення в ультра сучасний вигляд і так далі, і так далі. Ми собі не дозволяли, не могли собі зрозуміти, як люди будуть реагувати, коли ми замінимо ці драні плити перед адміністрацією, які ще з радянських часів тут площу цю накривають. Те, що собі дозволили, це висадити рози. Тому що ми ж розуміємо, що це сьогодні не є нагальні проблеми.
Я ж вам не розказую, що певний період місто Полтави і її очільники хотіли забудувати оцю площу перед цим приміщенням. Можете до якого цинізму думки доходили? Давайте побудуємо перед, на цій площі, перед цим адміністративним приміщенням. З одного боку тут буде комплекс готелів, з того боку тут буде прохід по центру, значить, невеличкий, щоб можна було пройти. І такі навіть були, значить, помисли. А були інші очільники, які, значить, з хворою головою казали, нам не потрібен аеропорт, а там 144 гектара землі. А давайте ми віддамо ізраїльським інвесторам, які там побудують котеджне містечко. Приходилось і це ламати на кореню, тому що, ну, ви ж розумієте, що це дивні речі, які сьогодні абсолютно не на часі і так далі. Тому ми за те, щоб прописати нові, нормальні правила гри і не ділити на державних і на приватних. Тому що в державі сьогодні, по великому рахунку, немає ресурсу для того, щоб вести серйозні бурові розвідувальні роботи. Це ж тільки балачки, а туди треба вкладати десятки мільйонів доларів в одну скважину тільки. І якщо хтось здатний це зробити, то треба дати йому можливість зробити, але він повинен розгрузитися на алтарі, так скажемо, місцевої громади. І якщо це буде для всіх одинаково зроблено, а особливо ж більше нічим займатися тут на 6-му і 5-му поверхах, могли б хоч цим зайнятися. Ну, я вам розказую з досвіду, ви думаєте, що? Це не тому, що я тут щось хочу їм погане про них сказати. Тому понятно, що ми сьогодні, а там, щоб ви просто зрозуміли, значить, на сесії, коли декларується, що ми будемо, навіщо виносяться ці питання? Питання ж виносились не про відмову, а питання виносились про надання. Значить, перед тим, як йти на сесію, навірно ж, керівництво і смальцем в голові повинні були порахувати голоси і так далі. І коли за півгодини по команді телефонному праву міняються позиції, ну це не до нас. Так, будь ласка. А можна публічно назвати, які конкретно фінансові потоки були? Хто в цьому приймав участь, які компанії? Де? Ви розповідаєте про міську раду, про зміни в міській раді, про те, що фінансові потоки розподілялися, про те, що хтось хотів узурпувати, влада міста хотіла узурпувати, контролювала фінансові потоки. Ні, я зараз, ви мене неправильно зрозуміли. У нас є сьогодні БПП «Солідарність». Там є скільки депутатів? Сім. Сім? Так от, що ви просили, узурпація в чому? День і ніч експлуатуються депутати від совісті і БПП, експлуатуються, вони самі активні, бо вони, їхні криші, їхні вулиці, їхні під'їзди проштовхуються, лобіруються. Про це розказується на телеканалах, які контролюють, в тому числі ж, керівники цієї фракції. В чому узурпація? Безпардонна форма керівництва і управління, ну, м'яко кажучи, безпардонна. Ну, фінансові потоки також є? Ні, я вам розказую, що так, ну, давайте тоді ми будемо сьогодні, ну, це не до мене, це до Чередніченка, розумієте? Про фінал. Я вам просто розказую вам сьогодні. 210 мільйонів на дороги ніколи в Полтаві не виділялось. Але якщо бути справедливим, то в минулому році, ну, хтось може собі додумувати все, що вгодно. А чого, а скільки із 210, якоби, як ви кажете, неправильно розподілили або ще що-небудь. 210 і є перелік доріг і вулиць, які зроблені. Понятно, що можна сьогодні говорити про там якість, хто хоче знайти якийсь негатив і так далі. Да, є проблеми з якістю і так далі. Але такої кількості вулиць і доріг в місті Полтаві, відремонтованих в 16-му році, не було ніколи. Розумієте? Це давало можливість приймати такі рішення, приймати участь у їх реалізації. І коли після цього хтось
в якійсь больній голові, значить, там думає, що це Чепурко і Удовіченко піаряться як представники рідного міста, то ви ж представники ЗМІ, ви ж можете сьогодні проаналізувати і сказати, а хто із представників фракції так званої більшості в міській раді найменше піарився за цей рік? Ну, якщо ви об'єктивно подивитесь, то безусловно, що наша фракція в цьому не використовувала і десятої частини тих можливостей, які можна було б піаритися. Я про це просто вам кажу, розумієте? Багато, але якщо говорити про фінансові потоки, розуміємо, ви ж ближче до цього. Краще ви знаєте, якщо критикуєте, що хтось узурпував владу, ви можете сказати. Я ще раз вам кажу, що я мав під словом узурпація влади. Так, будь ласка. Це Васильович. Ви як депутат обласної ради, а як ви на це дивитеся, що Біленький і Ханку нарешті тільки виділили коштів, не другим депутатам по самому не вдалося, а ви дивіться, що вони творять ще тіло. Це ж теж, там живуть, там рідня і все туди. А останні всі депутати обласної ради, давайте будемо розподіляти, як то дивитися по комісіям, щоб всім одинаково було. А не так, що зайняв посаду тут Біленький, то воду Ельзу привезе, то ще щось привезе, то наше тіло когось відрахує. Ну, по-перше, я вважаю, що це неправильно. Раз. Я вважаю, що це по площадному свинство, образно кажучи. Це говорить про те, що люди використовують свої службові повноваження. Понятно, яким чином. Тільки я хочу вам також сказати, бо ви ж є представником громадськості, да? І ми ж з вами пам'ятаємо великий зал, в який кресло. Я на трибуні, ви в залі і так далі, тому подібне. Тільки сьогодні нас шестеро в обласній раді. І навіть якби ми тут із штанів вискакували, останнє призначення керівника водоканалу – це приклад, яскравий приклад. І далі по тексту. Ми не могли нічого зробити на громадськість поставити. І далі по тексту. От і все. І ще раз трошки в тему. Скажіть, будь ласка, ми частково коснулися цього питання про призначення на посади людей. Тобто, чи здається вам, що нинішнє керівництво, як і облради, як і облдержадміністрації, якось неважливо ставиться саме до корінних полтавчан, тому що ми бачимо на керівні посади комунальних підприємств, ну, логічно було б, якщо це комунальні підприємства, які належать полтавській громаді, повинен очолити хтось з полтавчан. Але це керівництво вже зневажливо ставиться саме до полтавчан, а запрошують сюди з інших областей. Ну, як керівник фракції і керівник політичного проєкту, я не можу такими словами, як ви кажете, оцінювати подібні речі. Чому? Тому що ми ж з вами живемо в державі Україна. І ми ж з вами повинні бути свідомі, що можуть бути суперфахівці і не полтавчани. З іншого боку, сам підхід і те, як це відбувається, підтверджують, що тут чисто, так сказати, передьоргування елементарних речей, ігнорування колективу, громади і всього іншого. Ви ж розумієте, коли...